Чарівна лампа Аладдіна. У Дніпропетровську представили свій варіант переказу відомої казки. Він виник у міському театрі «Ляльок», що на житловому масиві «Перемога». Прем'єру вже відіграли тричі, і можна сказати, що нові жителі театру, тобто ляльки з казки про чарівну лампу, стали справжніми героями. У появі нових ляльок зірок театру переконалася наша знімальна група. Ну, а султани, вони ж у нас всі такі, самі розумієте, да. Вони ж от такі, де ви бачили худого султана? Головний режисер міського театру «Ляльок» не без задоволення представляє нову групу діючих осіб. Тепер тут є свій Аладдін, магрибинець, візир, наймудріший і навіть коза. Персонаж вигаданий, але, каже режисер, необхідний. Головним же героєм казки стає неочікувано той, хто сидів у лампі. Я би хотів эту сказку поставить глазами джина. Вот он появился из этого, наблюдает всю эту жизнь, посмотрел и говорит: «Нет, я хочу обратно в лампу». Джин тим часом готувався до свого виходу з лампи прямо до глядачів. І щоб поява була ефектнішою, актор Олександр Глумов накладає на обличчя складний грим. А Юрій Лісняк уживається відразу у два образи, настроюючи голос на різні регістри. На деревьях растут рубины, сапфиры, изумруды. Повтори. Рубины, сапфиры, изумруды. Возьмешь их, сколько сможешь унести, это все для тебя. А что принести тебе, дядя? Мне ничего не нужно. Мне нужна только старая медная лампа. Повтори. А що глядачі чекають, звичайно, готують долоньки для оплесків. Ця історія схожа і не схожа на ті, що вже бачили дітлахи та їхні батьки. Вони колись зачитувалися казками Шахерезади, але в цьому театрі побачать щось нове. О, возлюблений брат мой, где? Где мой возлюблений племянник? Вот. О, Аладдін, син Алі Аль-Маруфа! Ніхто у глядацькій залі не залишиться байдужим, бо казка нібито відбувається тут і зараз. Аладдін та красуня Будур тільки не зустрілися, і з цієї миті почалися чудові пригоди. Маленькі глядачі переживають їх разом із героями. Втім, так відбувається зазвичай у цьому невеличкому, але чарівному театрі. Подсказав правду! Ірина Каблоцька, Олександр Дубина. Новини 11-го каналу.